Пекельна зима у Каліфорнії. Через затяжну спеку та вітер там знову спалахнули ліси. Згоріли два будинки. Мешканців кількох районів зобов'язали евакуюватися. Палає в Аргентині. Там через пожежі постраждали унікальні пасовища та ліси. Ярослава Марученко все покаже. Ось так вогонь розриває нічну Південну Каліфорнію. Там на пагорбах спалахнули чагарники. Полум'я роздмухали сильні поривчасті вітри. Через це мешканцям деяких районів поблизу місця пожежі наказали покинути домівки, а решті сидіти вдома. Школи позачиняли. Вогнеборці роблять усе можливе, аби вогонь не перекинувся на житлові будинки. Під ними стоять пожежні машини, гамують стихію за допомогою гелікоптерів. Що спричинило займання, ще встановлюють. А вогнеборці кажуть, пожежу можна зупинити. У нас є всі ресурси. Вогонь нині не швидко поширюється. І поки зберігається низька вологість. І не почали знову дути сильні вітри, ми робимо все, щоб стримати розгорання. А це вже Аргентина. Там вогонь не відступає з північних провінцій. Зачепило і національний парк Ібера. Уже знищено 330 тисяч болотяних угідь, пасовищ і лісів. Постраждали унікальні території. Причиною цих займань стали посуха і спека. Це білі смуток від безпорадності, коли ти розумієш, що нічого не можна вдіяти. Бачити, як усе згорає вогні, розуміти, що це навряд чи зможемо відновити у короткий термін. А у Чилі від посух, які тривають роками, страждає бджолярство. Пасічники жаліються, збирають менше меду, бо бджоли гинуть. Їм катастрофічно не вистачає квітів. Люди змушені шукати кращих місць або ж годувати бджіл сиропом. А це не вихід. Мед від того неякісний, та й для бджіл це недобре. Вода із цукром не зарадить. Пасічник не має так годувати бджіл. Це все одно, що дати голодній дитині цукерку. Просто одну цукерку. Комахам потрібні поживні речовини, зокрема пилок. Пасічники б'ють на сполох, адже від комах залежить запилення квітів, а отже і врожаї. Нещодавно вони навіть виходили на протести і вимагали від влади підтримати їх у непрості часи. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ».